Миколаївській обласній раді обшуки зранку 28 листопада. Туди завітали співробітники Служби безпеки України, посадовців обласної ради та департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації. Підозрюють у присвоєнні 15 мільйонів гривень на електронних підручниках для школярів. Доступ учнів до онлайн-системи навчання безкоштовний, наголосили в СБУ. Тож миколаївські посадовці неправомірно внесли до видатків бюджету кошти на закупівлю електронних підручників. В рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбаченої на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. У цій програмі в кілька етапів посадовці привласнили до 15 мільйонів гривень. Обшуки в обласній раді розпочалися зранку 28 листопада. Правоохоронці одразу зайшли до кабінету Вікторії Москаленко, а потім за зачиненими дверима зачитали її ухвалу суду. Голова обласної ради сприйняла візит слідчих спокійно та заявила, що жодних перепон не чинитиме та допомагатиме у встановленні істини. Ознайомившись з ухвалою суду про обшук, сказали, що обласна рада абсолютно прозоро готова надати всі приміщення для обшуку, готова надати всі документи, розуміючи, що дивно дуже, що саме перше прийшли в обласну раду, але в той же час я зазначила, що наголошую, що з нашого боку ніяких порушень закону немає. Це кримінальна справа порушена по факту перевищення влади і хищення саме департаменту освіти і працівників департаменту освіти обласної державної адміністрації. В СБУ ж зазначили, що проводять обшуки не тільки в облраді, але й за місцем роботи та проживання інших фігурантів справи. Повідомляється, що на даний момент, цитуємо, вилучено печатки, документацію та електронні носії, що містять інформацію про оборудки зловмисників. Цікаво, що такими фігурантів оголосили до вироку суду. Лариса Євсєєва та Сергій Каланжов для «Об'єктиву».